Так, сьогодні 13 березня, п'ятниця. Я сиджу в аеропорту, вилітаю на Шарм-ель-Шейх. Вирішив трошки відпочити. Тут мене знайомі попались. Посадили мене в бізнес-ланч, бізнес-зал. Пригостили чаєм. Ну, так то все виглядає приблизно. Там знизу буде наша посадка зараз. Все, приземлились на аеропорту Шарм-ель-Шейха. Зараз 9 година ранку майже. Всі зустрічають свої багажі і далі по готелям. О, я бачу, моя там сумочка. По-моєму, а може не моя. Що, добрались до готелю? Вообще класне місце. Виглядає тут зсередини. Басейн. Ну, дуже гарно місце. Дуже гарно. І всередині там так класно. Зараз подивимося, який мені номер дадуть. Так, щось приблизно виглядає той готельчик. Я вже зрозумів, що чим дорожчий тур, тим ліпші умови, бо там, я кажу, висаджували людей, таке захристя. Я не знаю, там за $200, напевно, взяли тур на неділю. Тобто, бляха, там в піску якомусь, в пустині. А тут все класно, біля самого моря. А там до моря, напевно, кілометра прибув. Два, прешу, напевно, два. Як до Цофа Соснового. І що, дочекався другої години, дали мені спочатку один номер, десь там було дуже далеко. Я пішов, дав пару гривень, інше доларів, мені поміняли на нормальний, більший номер із видом на море. Ну той був взагалі десь там аж готель великий. Привіт. Отакий мені дали номер великий тепер. Черезний. Тут рушнички вони міняють кожен день на море. Ну, такий гарненький номер. І тут саме головне, що в цьому номері, що оце во. Оце якраз видно море, отам. Басейн, море, тут саме основне. Що тут можна вечором посидіти на цьому от собі балкончику і наблюдати, як люди там балдіють в басейні. Тобто все, напевно, підсвічується, я ще вечором знімлю. Глянемо, як воно все виглядає. Ну так мені подобається. Це і більше подобається, ніж той, що був. Має такий ще телефон з модним номером. 202. Thank you.
Pour lui laisser son matin encore un soin. À ses grands sacs et vivait en fait moi plus la veille. Avec beaucoup plus d'emploi et des soins. À des métiers dans un jour, on s'amuse comme des fous. Maintenant, c'est que les jours bonnes. Сегодня 14 число, я сегодня другой день тут, сегодня уже классная погода. Вот так выглядит этот пляж, этого отеля тут такая бухта, тут оно закрыто получается, там дуже чисто, чисто водичка. Это наш пляж от нашего отеля, тут я себе заваляюсь. В общем, поступила невтішна інформація, що в зв'язку з коронавірусом, можливо, нам прийдеться всім виїхати раніше, тобто на протязі двох днів. Вона зараз ще підтверджується, побачимо. Сьогодні зустрічався з тим нашим гідом, він казав, що ще дасть повну інформацію на протязі двох днів, так що буде облом, звісно. Отель називається «Час фонара». Там вже спуск, там вже море. Дуже близько, то якраз готель на території моря, виходить. Так мені виглядає. Зараз спустимось на низ. Частенько зелено. Тут басейни, там той пляжний бар, там де можна їсти в купальниках, як то кажуть. Бо там в той ресторан не пускають в купальниках, там тільки має бути дрес-код.
так виглядає це все. Великі басейни. Тут глибше, там мілче. Вийшов басейн, а там вже, море. Я сюди дійду. Вже море, то вже їхній спуск на пляж. Тут якийсь такий вечірній цей, літній. Це вже море, виходить, де я сьогодні загоряв зранку. Це якраз від їхнього готелю, там, де ці буйки, і до тих буйків, то їхня територія. Море чисто. Таке трошки прохолодне, але не страшно. Там слідуючі готелі вже пішли, тут така якби бухта. Маяк чи що, не знаю хто. Файно. Ну і трошки нічного виду. Так воно приблизно виглядає.
Так, сьогодні 15 березня. Вже вечоріє, я тільки що прийшов з пляжу. Це тут моя, так моя кімната виглядає. І ситуація слідуюча. Відрубали зв'язок. Немає взагалі ні Wi-Fi, ні такого телефону в роумінгу. Я спеціально поповнив його, щоб бути на зв'язку, але нічого немає. І то всі люди починають щось трошки очкувати. Мені то як солов'ю, я вольний, як то кажуть, камінщик. Тому що я тут сам. А от люди тут з дітьми, вони трошки так вже починають хвилюватися щодо чого, бо ситуація невідома. Казали, границі перекрили, літаки не ходять. Ну і як нас будуть повертати, поки невідомо. Отакий мій вигляд з балкона. Ось там. Так він виглядає приблизно. Там басейни, море. Все класно. Тут все класно. Годують, є де жити. Єдине, що питання, коли нас будуть повертати додому, поки невідомо. Так виглядає. Отам на третьому поверсі, виходить. Це їдальня, куди ми ходимо їсти. Нижче. Це там такий якби зал. Там всякі закуски, віскі так, туди і так далі. Отут внизу спа-салон. Я вчора ходив на масаж, попробував. Ну такий класний той Єгипт, малий, так робив мені. Мені завжди жінки робили, а тут пацан. Ну так класно робив. Ну але є такий Паша в Червонограді, ну то тим всім далеко до нього. Той, звісно, спеціаліст в своїй справі. Хто знає Пашу, всі мене зрозуміють. Така ситуація на даний момент, на 15 число. Що слідуючий день, 16 число. Ми відпочиваємо. Раніше я відпочиваю. Така красота. Що буде з виїздом, поки невідомо. Кажуть, що все буде по плану. Ну, надіємося на краще. Хтось собі тут зайняв такий столик, зараз буде собі пити якісь дринки. А я тільки що поїв. Зараз ще трошки рано йти на пляж, бо все дуже жарко. Я так зазвичай після третьої йду і до п'ятої. А зранку з пів восьмої до одинадцятої. Самий клас. А зараз тут треба в тіньочку сховатися і сидіти, чекати. Так то все виглядає. Погода супер сьогодні взагалі. Таке чистеньке було море, що всі рідки плавали біля тебе, біля ніг. Тут такий вуличний ресторан. Я ходив в їдальні, сьогодні таке от чистеньке море, і там то все корали. Я там плавав сьогодні між ними з трубочкою. Все видно капець.
все чистеньке. Зараз людей мало, бо всі на обіді. І так, сьогодні 18 березня, слідуючий день мого відпочинку. Що можу сказати? Людей стає все менше і менше. Тому що люди виїжджають, а нові не приїжджають. В готелі починається вже така якби легка паніка в тих, хто працює в ньому. Дивіться, як той пляж виглядає пустий. Пару чоловік буквально. Ну, то ще рано, то може пізніше підійдуть. Але тим не менше, все рівно людей мало. І всіх такий настрій трошки пригнічений, бо людей нема в готелі, обслуговуючого персоналу. Мені ще лишилося тут і до... Сьогодні у нас середа, а в мене в суботу, виходить. Має бути відліт. Ми побачимо, наскільки там буде це все проходити реалістично і як воно буде відбуватися, я це все скажу. Так того, що люди потихеньку вилітають звідси. Казали, що не будуть приймати, але якось помаленьку їх відлітають. І я чекаю свого дня, як то кажуть, 21 числа. Але люди тут трошки панікують, якщо чесно. Всі, хто міг, хтось там якось за свій рахунок повилітали, чи як, я навіть не знаю. Раніше трошки. Я ще поки тут. Я один, мені тут саме простіше, бо там люди з дітьми, то вони там панікували саме більше. А я сам, то мені легше. Так це виглядає сьогодні. Це наша компанія, з якою я познайомився, це ремонтовство. І так, 19 число. Сьогодні ще 2 дні мені до виїзду. Люди помаленьку роз'їжджаються, вже дуже мало людей. Взагалі на пляжі, зараз я вам покажу, дуже пустий пляж. Зараз їду наниз. Це схід на пляж. Але, блін, водичка чистенька, прозора. Рибки плавають біля ніг. Всякі. Тільки зайдеш в воду, зразу рибки плавають. Що, що хочу сказати. Поступила інформація, що тільки до 22 числа будуть виліти моїм туроператором в Шарм-ель-Шейх і з Шарм-ель-Шейха. Тому... У мене 21-й, я думаю, що я ще все нормально проскакую. Такий приблизно спуск на пляж. Зараз я спущусь на пляж, подивлюсь, що там, скільки там людей. Тут дуже мало людей. Бо багато вже з нашої компанії там вже сьогодні сімейна пара. Навіть не одна, а декілька виїжджають. Тобто. Люди виїжджають, але не приїжджають. І це, я так бачу, що це буде удар по цим готелям, по цьому туристичному бізнесу. Ну, так що я вважаю, що я правильно зробив, що поїхав. Бо вже потім би зараз невідомо, коли зміг би десь там вирватися. Все закрито, границі закриті. Нікуди ніхто не їде. І це невідомо, наскільки це все затягнеться. Наш пляж пусто. Декілька людей. Абсолютно мало. Водичка чистенька. Да, цікаво. Ну а що робити? Оці от там хлопчина з дівчиною, там вони взагалі 24-го літають. Я не знаю, яким чином. Побачимо. Thank you.
Раз. Бро. Пусто, пусто. Зараз покажу, як виглядає кімната, якщо лишити пару доларів. Отако. Щось повидумують. Лебеді. Ну, вони молодці. Стараються хлопці. Я так поняв, у них дуже мала зарплата, то вони там собі. То я. Хай. Вони собі там заробляють по чуть-чуть. Ну, отут. Тож чисто частенько поприбирали. Бо їх не лишаєш, то ну, типу так, знаєш, якось так підмиють трошки і все. Так, 20 сьогодні, 20 число, так виглядає готель, раніше там ресторан, от ви вже все тут бачили. Народу щораз менше, сьогодні вночі повилітали, вчора повилітали, я кажу, таке враження, що тут зараз скоро буду тільки я ходити. Я не знаю, бо всі беруть там на 7 днів, у мене вийшло на 8. Тобто у мене ще один день. Мені завтра потрібно вилітати. Ну і цей. Поки все по плану. Без всяких змін. В цей час тут вже було море людей в тому басейні. Зараз пів восьма. Тут вже було, фактично місця не було. А зараз, бачите, я ходжу собі спокійно, гуляю по готелю. Ой, так є, буває. Ну нічого, нічого страшного. Зато нема того двіжухи, то і лишні. Пляж пустий. Зато море чисте. Таке чистеньке капець. Оті всі плями, то є всі корали. Там, де рибки ті плавають. Тут така бухта ніби. Пусто вон, пару чоловік. Можливо, ще підійдуть, бо то тільки то, що люди сплять, вже розслабились. Ну, але що є, то є. Отам-то є такий, якби, публічний пляж, там, де можна всім з міста купатись, там є доступ прямо з міста. Ну, там таке, я зараз покажу, там таке все розбите, що капець. Тут хоч все культурно. Ну, як це все виглядає.
це пляж від готелю. Він такий якби чистенький. А там іду. Там є пляж від цього. Такий загальнодоступний. Якщо там нікого нема, зараз фотографую, щоб мені там не казали, що я фотографую. Все виглядало, все розбите, роздовбане. Так, а сьогодні нам зробили, мені зробили отакого штуку. Слоника. Як лишаєш пару доларів, то вони таке ось щось роблять, прибирають. Тут лебідь той вчорашній, це ми так його лишили. Слоник, звісно. Ой, бляха, сміх. Але що є? Молодці, молодці. Що, сьогодні 21-е. Пляжі пусті. Взагалі, нема людей, як будто вимерли. Два чоловіка на пляжі. На, чотири. Ну, бо всі проїжджаються. Сьогодні я теж виїжджаю. Завтра там ще буквально. Доброе утро. Людей полно, що места нету, да? Та я вижу, пусто, нікого. Да, ми самые стойкі. От, бачите, тут ще два чоловіка лишилось, і там ще одна, тут все на завтра їде. Люди всі вже, нема настрою, всі розходяться, тому що вже нема чого тут сидіти. Сонця тим більше сьогодні немає, якесь небо захмурене. А там один говорун є з Кіровограда, три. Тут зі всіма говорить. Та дівчинка лежить все рівно, то вона завтра йде. Машина моей жены. Я говорю, я когда моя на техобслуживание, я говорю, и на ее приезжал. Ну, так, молодец. Так его плохо стало. Так что самое интересное, люди знают. Едем уже в аэропорт. Реєстрацію пройшов. Там наш виліт 20:20 по плану. Зараз виходить. Я не бачу, яка година. Десь коло 6. Ще треба 2 години тут сидіти. Такі штучки, дручки. Мама п'ята йде. Ну і на завершення доїхав я благополучно, сьогодні 22 березня, і от дивіться, яка погода. Після всього того
моря, сонця, пляж і рибок, і тут маєте тобі. О, чудово, 22 березня. Сніг валить. І от так. Так що випустили добре, заповнив анкету, що там 2 неділі буду сидіти вдома, нікуди не виходити. Поміряли температуру, та й все, і сказали щасливої дороги. Ну от єдине, що мене не тішить, така погода. Ну але добре хоч відпочив. Зловив той момент, як то кажуть, бо зараз вже і не виїдеш нікуди, і не заїдеш. От так, що отак з літа в зиму. Нічого, що є, то є.